Жителька міста, яке 24 лютого 22-го року першим в області зазнало ракетних ударів, журналістка і волонтерка Оксана Радушинська згадує, її розбудили звуки вибухів. За роки волонтерства неодноразово доводилось чути отакі схожі звуки десь там, на Донбасі, коли бомбили, коли оця важка артилерія прилітала. І тут прокинутись під ці ж самі звуки в себе вдома реально було страшно. За її словами, вже за 2 години вона з колегами-журналістами місцевого радіо вийшли в ефір. Ми почали видавати інформацію, тому що тоді дійсно була паніка і в людей, і паніка інформаційна, і дуже засилля фейків тоді посипались просто. Співробітник місцевого музею Тарас Проказюк розповідає, перше, що зробив після звістки про повномасштабну війну, поїхав на роботу та сховав найцінніші експонати. Розповідає, ближче до ранку з міста рушив потік транспорту. Їхали по селах до батьків, до дідів, до родичів, так більшість роз'їжджалися, то допомагав перевозити. Мати Тараса, 70-річна вчителька української мови і літератури Лідія Ярохно-Проказюк, каже, в інституті вивчала медицину, тож 24 лютого вранці пішла до військкомату записуватися в добровольці. Жінка каже, має відмінне здоров'я, займається спортом, тож медкомісію пройшла. Я тричі ходила в військкомат. Мені сказали, що можуть на контракт взяти на 3 роки, я так стішилася, але вони глянули мій паспорт і... Казали, трошки почекаємо. Куди вже чекати? Кажуть, телефон лишіть, ми покличемо, як треба. Заступниця директора сільської школи поблизу міста Наталя Фурман згадує свої відчуття після звістки про повномасштабний напад Росії. Жах, страх, породжений першими вибухами. Але думка про дітей розсунула оцю чорноту і змусила... думати, змусила діяти. Із її слів, в школі одразу ж перейшли на дистанційне навчання. Ми виходили на уроки з посмішкою, з легкою посмішкою, хоча і після проведення уроку плакали, просто плакали. Оксана Радушинська каже, була волонтеркою від початку війни, але після 24 лютого роботи побільшало в рази. Телефон розряджався по кілька разів на день, голос сідав. Першого дня зразу паніка, не було хліба. Скасували транспорт громадський. Мій тато волонтером їздив, вранці забирав медсестер з лікарні, розвозив по селах, інших привозив. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій розповідає, вночі 24 лютого 22-го року його розбудив телефонний дзвінок. Про те, що бомбардують Старокостянтинівський аеропорт. Я виїхав сюди до свого кабінету, де вже мене очікувало все керівництво області, всі силові структури, військові частини, командири військових частин. За його словами, той робочий день для нього та його заступників тривав декілька місяців. Туристичні мішки, вони жили в туристичних мішках, прямо тут на підлозі, канапа, на якій спав я, вона постійно, пам'ятаю, розходилась, але ми практично не спали. У кабінеті начальника музей воєнних трофеїв серед гільз та прапорів, російські підручники для школярів руського міру, паспорт громадянина псевдореспубліки ЛНР та періодика для промивання мізків українців, каже Сергій Гамалій. Чим різниця між нами і окупантами? Да? Ми готові віддати життя за свою землю, а чи вони готові віддати життя за нашу землю? Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.